Dá um soninho que você já tá, olha. Санька, подожди, сейчас я сюда. Сейчас, давай, я хочу сюда. Не, ну давай, по аллейке вот так. Да, оп, я туда разверни, все, вот так. И вот так вот, о. Так, поросятам 33 дня. 33 дня забираем, делаем на две партии, переводим сюда и всех переважим. Сейчас всю партию переважим и следующие 5 штук, бо зараз не забрали. Опять переважим и расселяем сюда на сарай для доращивания. Всех переважим, бо той раз я переважив несколько штук, ой, ты же не всех, вес непонятный был. Сейчас переважим всех, чтобы все было понятно. Ой, ставлю выварку. Нажимаем нули. О, видно, я думаю, будет хорошо. Ну все, поехали. Я важу, Санька, а ты их тут, ось, в первую клетку. Двенадцать четыреста. Забирай за задние ножки и туда. Двенадцать сто. Двенадцать триста. Чи 400, ну что-то такое. Тридцать три дня. Ну, сегодня 33-й день. 11 900. Ну, 12 500. Это, походу, самая маленькая свинка. 8 900. Ну, 9 килограмм. Ну, она то нормально по весам. Ось вся партия. Мы с Саней наготовили им кормушку, воду, насыпали отходов жизнедеятельности. Сейчас я им их корм насыплю. А те следующая партия, ось вот эту клетку. То же самое. Кормушка, вода и отходы жизнедеятельности беля воды. Поедем забирать следующих. И тоже будем важить. А, півлянки забираєш, кидається в гугу. Погнали дальше. Голі. Голі.
14. Аж зубами вцепила. Тринадцять, короче. Короче, із усіх виходить всі 12, 11, 12, 13, навіть є 14. Сама маленька 8 з копійками, ото одна свинка. 8900. 8900, 9 кілограм, ну це теж не маленька, 9 кілограм це нормально, просто вес у всіх в 33 дня нормальний. А так ми їм все наготовили, все наробили, вони тепер раді, щасливі і довольні. А хай зараз будемо управлятися, їм насиплю, потім хай поки освоїться, вони все одно перший. Перві частини їдять. І ось наші ті, що ми забирали перед цим. За скільки днів не пам'ятаю. Днів 10 вони їх забрали, так? Да? Я сюди чуть-чуть, які кругліші, сюди їх кинув. 5 штук більше, бо тут кормушка більша, балон. Поносів ні в кого немає. Все пофеншую. Ну а тут а чуть-чуть менше, ну 4. Кормушка менша, думаю, за кормушки хай будуть тут а 4. Коротше так, ніхто не б'ється, не дає нічого, теж поносів немає, все нормально. Ну а тепер же цих будемо наблюдати. А вони привикли, зараз попробують воду. Будемо наблюдати цих. Коротше, друзі, що, забрали всіх поросят. Получається, тут 9 і тут цих этих, всіх місць 11. 20 штук. Оці 20 штук поросят усіх місці. Оцей от проходик виріжемо там дверку і підуть наші ліві поли. Щоб не тягати нічого, вони повиходять самі. Я їм отак відкрию, тут уберу все, двері виріжемо і підуть вони наші ліві на откорм. Половина, та вони вже бачать п'ють. Ось, тільки завели і вже п'ють. То спрашиваю, як довго вони вчаться. Та швидко вони учать. І цим показати, так. Да. І швидко учаться, а ну. І ці научаться. Там бачиш, як швидше ті, да? Ну такі мощні всі, хороші гуцелики. Хоча і ці, це їм коли 2 місяці, треба подивитися. 7 числа 2 місяці, августа. Ну ще 8 днів. Чи 9. Ну хороші такі теж непогані гуцелики. А ну, пий. Ось. Пий. Пий. І по щелевим по вам теж давайте покажу, що ми там зробили із Санькою. Ми збили таку от тумбу. От вона. Ось така.
Витяжка. І оце ми їх хочемо вставити о туди. І саньки. Нутрянку ми вже били, утеплили, щоб дерево не пропадало отаким образом. І все. І потім будемо займатися. Ну ми потім покажемо, як будемо ставити, бо якби поки тільки її зробило, але других робот ще вистачає, помимо цього. Сьогодні то дробили, то крупорушка поламалась, міняли, дядь Вітю просили сусіда, міняли. Этот, як він називається? Пускатель. На пускатель. На 20 мікрофарад. Конденсатор. То це і воно, коротше, сьогодні і не займалися цим сараєм, це витяжку зробили. Ну, а так буду держати в курсі. Поросяток забрали. Вес ви бачили всіх поросят. Вес непоганий для 33 днів. І всі підуть сюди. От стінка тут виріжемо. І отсюди вони підуть сюди. Всі на откорм 20 штук. Хай ще там побудуть. Ну, я думаю, зараз під середину августа. Може, навіть більше, ніж середина августа. Може, кінець августа. Там побудуть, а потім ми тут, щоб все зробили. Не спіша, бо багато других робот, тим більше зараз піде пшениця, ячмінь, кормова база, треба десь все розселяти, розсталкувати, розносити. Тобто роботи дуже багато, тому щоб іменно цим сараєм зайнятися, зараз часу такого нема. Це ми зараз вечором перед управкою вирішили, давай поросят заберемо. Я думав 35 днів, а потім думаю, сьогодні, або завтра другі діла з самого рання. Коротше, отак, друзі. Поросята непогані, вам всього самого найкраще, все буде добре, не падайте духом. Держіть кулачки. Пока.